Здавалося б, звичайний жест людини у бік господаря, а пес розуміє це як загрозу і, виконуючи свій обов'язок, кидається на захист. Перед тим, як зайти до вольєру і зустрітися віч-навіч із зі своїми страхами, судові спецпризначенці вчилися долати страх та стрес разом із психологом. Фахівець територіального управління служби навчив бійців правильно дихати, аби приборкати адреналін та заспокоїти серце, яке вистрибує із грудей. Для них люди – це не суб'єкт, а об'єкт. І вони, собаки, відчувають запах дуже-дуже сильно. І людина може навіть трошки злякатися, так, наскільки я розумію, а собака вже готова до того, що вона має для себе певну забаву. Сьогодення диктує свої правила гри, тож бійців зводу швидкого реагування постійно навчаються в екстремальних умовах. Тож і цього разу на практиці долають страх. Трохи мандраж є, але так нормально. Вас колись кусала собака у житті? В дитинстві кусала, але я вже той страх переборов. Страх – це наш ворог, з ним треба працювати. Да, вперше. Переживаєш чи ні? Поки ні. Поки не побачив собачку. Від малого до найбільшого на полі разом із своїми господарями – кане корса, підбуль, вівчарка та мітельшнауцер. Завдання судових охоронців – познайомитися із кожним чотирилапим. Собаки не налаштовані на гру і чекають команди ФАС. Інструктори нагадують хлопцям – не варто забувати про руки. Більшість співробітників продемонстрували дійсно якісний та гідний рівень, підтверджуючи тим своє звання та кваліфікацію спецпризначенця служби судової охорони. У собак, як і у будь-яких інших істот, може бути різний настрій та різне ставлення до людей, у тому числі і дуже агресивне. Тому будь-якій людині не завадить знати, як поводити себе із чотирилапами, особливо з незнайомими. Це згодиться у житті і судовим охоронцям, вважає начальник відділу фізичного захисту. Потрібно працівнику служби судової охорони мати вміння та навички для свого захисту. Такий захід проводиться в місті Хмельницькому вперше, я маю надію, що не востаннє. Не такий страшний бійцівський пес, як його малюють. У після сутички хлопці віджартовуються. Багато хто із них цього дня подолали власний страх. Дуже міцно вхопив, зрозумів, що не шансів звільнитися самому дуже мало. Власно, адреналін зашкалює. Ти вже не боїшся собаки? Боюся, але не так. Ну такий певний адреналін отримав, певне, можна сказати, задоволення. Звісно, бажаємо ніколи не зіткнутися із подібною ситуацією у власному житті, але про всяк випадок пам'ятайте. Найбільш чутливі частини тіла у собак – кінчик носа, тім'ячко за вухами, сонячне сплетіння, ребра та куприк. При нагоді бийте по уразливих місцях, намагайтеся повалити звіра. Собака, що лежить, вже не боїться.